12 грудня в Україні. Час оглянути головні події в країні та світі. На цю годину ви дивитеся «Інтер» у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Вкрай важкою видалася доба на сході країни. Троє бійців загинули, 9 поранено. Російські окупанти били на всіх напрямках. Загалом 28 обстрілів. Сьогодні бойовики атакували 5 разів. Найгарячіше було на Луганщині. На Донецькому напрямку гарячі точки Авдіївка та шахта Бутівка. Українські військові були змушені давати відсіч. У бойовиків теж втрати. Репортаж із донецьких околиць далі у випуску. Это взрывается растяжка. Українські позиції на шахті Бутівка – одна з найгарячіших точок на фронті. Лісосмуга поруч палала більше доби. Ну, вони почали десь з часов з полседьмого вечора. Почався вогонь, я ще додому прийшов, вони десь стріляли десь до 11, до 12 часов ночі, простріли були. Наші солдати розповідають, останні кілька діб ворог боєприпасів не щадить і буквально накриває українські позиції смертоносним вогнем. Усилили їх тяжелим вооруженням, ну як тяжелим, типу СПГ, 12,7, утес. І вони більш сильним вогнем починають нас покривати. І також їм підвезли боєприпаси. Якщо ми знаємо, що раніше для них ВОГ-17, вони рідко ГЕС використовували. Зараз і ГЕСом починають покривати. Тобто видно, що противнику підвезли вооруження і боєприпаси. Якоїсь миті у наших бійців таки увірвався терпець. Після чергового прильоту ворожої реактивної гранати щедро, як кажуть самі військові, насипали ворогам у відповідь з усіх стволів. После 4 приходов СПГ по моим позициям мы решили это безобразие устранить. Был нанесен огневой удар противнику. Вот. Загнали его под землю, так чтобы они не шалили. На жаль, не обійшлося без втрат. Почався обстріл наших позицій, він тривав декілька хвилин. Наші військові почали відповідь на цей обстріл. В результаті цих дій одне з зразків озброєння вибухнуло. Внаслідок цього, на жаль, двоє наших військових загинуло, ще 5 отримали травми різного ступеню. Пораненими зараз опікуються найкращі лікарі. Крім того, вже створили спецкомісію, яка розслідуватиме цей трагічний випадок. Даніл Снісер, Руслан Сміщук, Євген Пахольчук. Новини телеканал «Інтер». На Луганщині бойовики обстріляли пожежників, які гасили вогонь неподалік Попасної. Там після атаки терористів зайнялася суха трава. Спостерігачі ОБСЄ запросили режим тиші, щоб загасити пожежу, але окупанти обстрілу не припинили і приборкати полум'я вдалося лише надвечір. Жертв немає. Петро Порошенко підписав зміни до указу щодо цивільно-військової співпраці. Документ уточнює перелік частин Збройних сил, Нацгвардії та прикордонних військ та органів державної влади, які здійснюють над ними шефство. І, як зазначила прес-служба президента, указ сприятиме розв'язанню соціально-побутових проблем, задоволенню культурних і духовних потреб військовослужбовців. Ну, а поки що українські бійці соціально-побутовими умовами у війську не задоволені. Тушонкою, в якій немає м'яса, годують армійців на сході, кажуть волонтери. У консервах самі жили і шкура. Активісти звернулися до Генпрокуратури з проханням з'ясувати, чому таку гидоту постачають військовим на передову. Тему продовжать наші кореспонденти. Дивіться, жилки, прожилки, о, дивись, прожилки, кусочок маленький м'яса. І ось знизу є ще кусочок. Ай, ой, та то вони розщедрилися. Шкіра. Шкіра, дивіться, вообще, сухожилки. На цих кадрах не харчові відходи, а солдатська їжа – тушонка. Місяць тому військові на неякісні продукти поскаржилися волонтерам. Це просто там лайно, там взагалі один кусок м'яса, а незрозуміла взагалі речовина, навіть жир. Не тає в руках, він ламлиться взагалі на кусочки. Хлопці кажуть, у нас така іжога, ми взагалі не можемо це їсти. Там сморід такий стоїть. У 128-й бригаді підтверджують, таку тушонку їм на передову привезли до свята Дня Конституції. Але після цієї їжі не допомагають навіть таблетки. Ви поміть, ми ж там теж люди. І ми хочемо їсти теж, ми хочемо з'їсти цей кусочок м'яса. Ви самі розумієте, нас там дуже мало. Поїхати комусь відрядження, щоб купити там якийсь кусочок м'яса, молока. Ми знаходимо годину там. Є люди, які там підвозять нам волонтери, все ж. Ну,
Це за свої гроші. Після скарг активісти віддали продукти на експертизу. Виявилося, вміст банки не відповідає складу на етикетці. Там дійсно є, як по ГОСТу, кусочок м'яса 30 там, грам, може 1, 2 або 3. Але все остальное, таке відчуття, що взяли некачественную говядину, тому що по експертизі присутствує темно-красний цвіт. Це шкура, це щетина, ці от судинні пучки, непонятно що. І такого добра, за даними волонтерів, на передову привезли більше 7 фур. Це кілька десятків тисяч банок на понад 2,5 мільйони гривень. Ще більше сумнівів, ніж сама тушонка, викликає компанія-постачальник. Ця компанія «Адама 2000» займається легалізацією м'ясних там, виробів, консерв, різного роду продукції. Тобто, іншими словами, це весь непотріб, який існує там в регіоні, він легалізується там, чіпляється ось ця бірка, запаковується все банку і реалізується. Активісти побоюються, що можуть постраждати не лише військові, адже ця компанія перемогла у низці тендерів на постачання їжі і в армію, і в школи та ПТУ. Волонтери просять Генпрокуратуру перевірити постачальника. Інна Томіна, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. І вже у ці хвилини у Міноборони починається спеціальний брифінг. Військові чиновники спробують пояснити журналістам, чому харчі сумнівної якості потрапляють на фронт. Подробиці вже в наших наступних випусках. Керівник «Укрзалізниці» Войцех Балчун пішов у відставку. На засіданні Кабміну прем'єр Володимир Гройсман подякував польському менеджеру за роботу і повідомив, що виконувати його обов'язки тимчасово буде Євген Кравцов, перший заступник міністра інфраструктури. Нового голову підприємства обіцяють обрати на відкритому конкурсі, зазначив прем'єр. Із Львівського бронетанкового заводу стягнуть майже 10 мільйонів гривень. Про це повідомили військовій прокуратурі Західного регіону. 6,5 мільйонів підприємство має повернути до бюджету, бо ці кошти не були освоєні. А крім того, за несвоєчасне виготовлення техніки, а саме 10 бойових машин, завод має сплатити ще 3 мільйони 300 тисяч гривень штрафу. На підприємстві, директора якого у липні усунули з посади через підозри у розтраті коштів, коментувати ситуацію наразі відмовилися. Правоохоронці затримали 6 осіб, причетних до розкрадання коштів під час будівництва так званої «стіни» на українсько-російському кордоні. Серед затриманих – посадовці Держприкордонслужби та підприємств-підрядників. Європейський вал має стати захисною спорудою в разі російського вторгнення. Це широкі рови, земляні вали, оглядові вишки, камери відеоспостереження і сітка. Загальна вартість проєкту – 4 мільярди гривень. 600 мільйонів вже витрачено. Облаштовано понад 200 кілометрів кордону з майже 2000. Чехія зможе продавати Україні летальну зброю. Про це повідомив посол республіки Радек Матула. За словами дипломата, чеські виробники військової продукції вже контактують з українськими партнерами. Щоправда, про якісь конкретні домовленості поки що не йдеться. І нагадаю, з 2014 року діяла заборона на поставки чеської військової техніки і матеріалів до України. Ціла родина з двома дітьми загинула в автокатастрофі на Прикарпатті. Їхня автівка зіткнулася з потягом. Трагедія сталася сьогодні вранці в Галицькому районі. Як повідомили в обласному управлінні ДСНС, машина попри сигнал заборони виїхала на залізничний переїзд. Машиніст потягу не встиг загальмувати, машину протягло кілька метрів. Одразу 4 ДТП спричинив п'яний водій у Києві. Спочатку протаранив автівку, у якій були жінка з дитиною. Пустився на втік і влетів в іншу машину. За кілька кварталів ще й зніс паркан. Лише після 4-го зіткнення припаркував авто на зустрічній смузі і побіг. Поліція разом із перехожими наздогнали порушника. Консульство України у Фінляндії перевіряє інформацію про зникнення групи українців, що перебувають там на сезонних роботах. Як повідомили фінські ЗМІ, група збирачів ягід зникла в околицях містечка Туповаара-Йоансу. 40 людей, серед них 37 українців, чекали там на відправлення до Північної Карелії. Та в останній момент їм відмовили, залишивши без житла. Місцеві поселили заробітчан у мисливському будиночку. Тиждень
тиждень їх годували парафіяни місцевої церкви і власник магазину. Напередодні, коли керуючий мисливського клубу навідався до будинку, заробітчан там не було. Як виявилося, людей вивезли та куди і хто, поки що невідомо. Консул України у Фінляндії перевіряє поширену інформацію про невідоме місце знаходження групи українців, які перебувають на сезонних роботах у Фінляндії. Консул діє спільно з місцевими органами влади, а також поліцією країни. І далі у випуску. Головна тема у світових ЗМІ. Північна Корея заявила про готовність завдати ядерного удару по американській території острову Гуам. Для атаки на острів погрожують використати балістичну ракету середньої дальності. Острів Гуам – це найбільший з Маріанського архіпелагу. Це неприєднана організована територія Сполучених Штатів. Там розташовано дві американські військові бази. Населення острова – близько 200 тисяч людей. Пряма погроза від Пхеньяна послідувала одразу по тому, як на напередодні американський президент Дональд Трамп пообіцяв, що на небезпеку з боку КНДР Америка відповість вогнем та люттю. Хай Північна Корея не погрожує США. У відповідь вона отримає вогонь та лють, яких ще не бачив світ. Їхні заяви занадто загрозливі. Тож, як я казав, ми зустрінемо їх вогнем, люттю і, звісно, силою. За інформацією експертів, північно-корейська ракета може нести нову, оновлену ядерну боєголовку, яка порівняна своєю потужністю із тими бомбами, котрі американці свого часу скинули на Японію. І якраз у Японії відзначають сьогодні 72-гу річницю атомного бомбардування Нагасакі. Сотні людей прийшли на церемонію вшанування пам'яті жертв трагедії до парку миру. Прем'єр-міністр Сіндзо Абе закликав світ до ядерного роззброєння, а також висловив співчуття родинам загиблих. 1945-го Сполучені Штати скинули на місто Нагасакі атомну бомбу. Трагедія забрала життя більше 70 тисяч людей. І пізніше ще 35 тисяч японців загинули внаслідок опромінення та поранень. І щонайменше 29 мирних жителів загинули в сирійському місті Ракка внаслідок авіаудару міжнародної коаліції. Серед жертв 14 дітей. Про це повідомила агенція Reuters із посиланням на сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини. Кампанію зі звільнення Ракки від ісламської держави міжнародна коаліція на чолі зі Сполученими Штатами розпочала на початку червня. І зараз у місті залишилося приблизно 2000 бойовиків. Ізраїльські військово-повітряні сили завдали удару по сектору Гази. Винищувачі F-35 обстріляли два пункти руху конвою «Хамас». Унаслідок атаки шпиталізували одну людину. Так у Тель-Авіві відповіли на ракетний обстріл власної території. Напередодні зі смуги Гази запустили одиночну ракету у бік ізраїльського міста Ашкелона. Але ракета не долетіла до житлових кварталів і розірвалася на відкритій місцевості. Щонайменше 19 життів забрав землетрус потужністю 6,5, який стався кілька годин тому у китайській провінції Сичуань. Поранені 300 людей, 19 у тяжкому стані, 5 загиблих – туристи, адже стихія вдарила відомий у КНР туристичний район Цзюджайгоу. Кількість загиблих та поранених може збільшуватися, адже під завалами досі щонайменше сотня людей. Зруйновано загалом майже 130 тисяч будинків, понад 30 тисяч людей, туристів та місцевих евакуювали. В історичному центрі Тбілісі вночі горіла гора Тацмінда. Вогонь охопив 2 гектари лісу на схилі поблизу парку розваг. Із полум'ям боролися 100 пожежників. Через нерівний рельєф техніку підігнати не змогли. Причини пожежі поки що невідомі. Тацмінда або ж Свята гора – це символ грузинської столиці. Там розташована церква Святого Давида, а також телевежа, атракціони та ресторани. У Латвії з наступного року випускники шкіл складатимуть іспити лише державною мовою. Раніше учні в російськомовних школах у 9 та 12 класах могли обирати, якою мовою екзаменуватися – російською чи латиською. У Мінсвіти кажуть, 85% дітей все одно складають іспити латиською, щоб потім вступати до вишів чи коледжів, де навчання лише державною мовою. До того ж, досконале володіння латиською – це суттєва перевага під час прийому на будь-яку роботу.
Перший у світі електромобіль із біоматеріалів створили у Нідерландах. Винахідники – це місцеві студенти. Вони твердять, їхня машина міцна та проста в користуванні і має кілька переваг над уже відомими моделями. Більше про винахід далі у сюжеті. На дорогах Енговена випробовують перший у світі автомобіль, частини якого повністю виготовлені з біологічних матеріалів. Створили його студенти тамтешнього технічного університету. Свій витвір назвали красивим жіночим ім'ям Ліна. Кажуть, навіть ходова частина їхнього електричного автомобіля містить біопластик, зроблений на основі цукрового буряка. Зверху авто вкрите матеріалом, виготовленим з волокон льону, змішаного з поліпропіленом. Його помістили під прес і нагріли, або створити ось такі панелі. Усередину панелі залили полімолочну кислоту. Утворилася пориста структура. На думку винахідників, це робить автомобіль доволі міцним і водночас легким. А ще допомагає значно зменшити розмір акумулятора. Наш автомобіль важить лише 310 кілограмів. Для автівки це справді мало. Саме тому він потребує невеликого акумулятора – до 30 кілограмів завважки. Зарядивши його від енергомережі, можна проїхати до 100 кілометрів. На ньому можна спокійно їздити містом, як на будь-якому звичайному автомобілі. Щоправда, поки новинка може розвивати максимальну швидкість 80 кілометрів на годину. Над цим винахідники ще працюють. І кажуть, їхній винахід має ще кілька переваг. Коли відчиняються двері, автомобіль здатен одразу розпізнати, хто за кермом. Якщо це я, авто збереже мої дані. Якщо після мене це зробить хтось інший, його дані так само будуть збережені у комп'ютерній програмі автомобіля. Крім того, в капоті вмонтований пристрій, який аналізуватиме швидкість під час руху та інші технічні дані автомобіля та проєктуватиме їх на лобове скло. Тож водій зможе їх побачити, і це зовсім не заважатиме йому під час руху. У команді винахідників сподіваються, що їхній прототип невдовзі офіційно визнають придатним для їзди на дорогах. А з часом біоновинка стане доступною для всіх охочих. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. У Лондоні відновили поштову підземку. Мережею тунелів із кінця 20-х років минулого століття у невеличких вагонах переправляли листи та посилки через завантаженість вулиць возами та кіньми. Поштове метро проіснувало до 2003 року, ну а тепер його перетворили на музей. Екскурсії для відвідувачів почнуться вже з початку вересня. У Німеччині зводять найбільший замок із піску. Його автори хочуть увійти до книги рекордів Гіннеса, щоправда, з другої спроби. Торік для перемоги їм не вистачило 70 сантиметрів. До того ж, частина споруди під час будівництва обвалилася. Згідно з правилами конкурсу, скульптура має бути лише з піску та води. Замок-рекордсмен планують закінчити вже за кілька тижнів. Ми врахували минулі помилки і цього разу вже не схибимо. Ми плануємо зробити основу композиції більшою – 25 на 25 метрів, замість 18 на 20, як це було торік. Тож вага усієї споруди буде краще розподілена і замок не обвалиться. Крім того, ми завезли спеціальний пісок. Кожна піщинка менше, ніж міліметр у діаметрі. Вона добре тримається купи. У зоопарку нідерландського міста Ренен відсвяткували день народження двох панд. Ведмедям виповнилося по 4 роки. На свято їм приготували святкові торти. У кожному улюблені ласощі панд – це буряки, яблука та морква. Виготовили навіть свічки із бамбукових паличок. Ну а далі знову в Україні і тема протилежно, діаметрально протилежна. В Одесі історія з непритомним конем, який у спеку возив туристів, обернулася акціями протесту. Десятки людей напередодні вимагали від місцевої влади боротися із жорстоким поводженням з тваринами. Тим більше днями набрав чинності закон, який посилює покарання за це. Докладніше вся інформація від наших кореспондентів. Новина про коня, який буквально впав знесилений в центрі Одеси, сколихнула інтернет. Очевидці розповідають, тварина цілий день катала туристів при 40-градусній спеці. Кілька годин небайдужі приводили бідолаху до тями. Конячку звуть Наташею, їй 17. Зараз вона пасеться на галявині біля господарів. Стан задовільний. Зоозахисники стверджують, знепритомніла тварина через тепловий удар. Наташу эксплуатируют, причем в температурном режиме, который даже для крепких животных невыносим, без воды, изможденную для катания туристов.
Господиня Наташі все заперечує. Каже, того дня коня вивели в місто аж надвечір, нібито обкатати карету. Лоше спотикнулося, упала. Звісно, під давлением карети лошадь встати не може, тому що немножко це було з горки. Потім, коли люди думали, що у неї тепловий удар, пообливали її все вдоль дому. Коротше, площадка стала ідеально мокрая, скользкая. Історія з конем переповнила чашу терпіння одеських активістів. Півсотні людей прийшли протестувати на Дерибасівську до міського департаменту екології. Вимагали від чиновників конкретних дій, а не відписок у випадках жорстокого поводження з тваринами. Тим паче відповідальність за це нещодавно посилили. Порушникам загрожує або штраф до 5000 гривень, або від 3 до 8 років в'язниці. Одеса без жорстокості! Одеса без жорстокості! Щоправда, є і зворотній бік медалі. За новим законом України відтепер заборонені пересувні звіринці, як, приміром, цей у парку. Постає питання, куди подіти тварин. На якийсь час волонтери готові розмістити їх у знайомих чи притулках. Проте як бути далі, не знають. Как часто к нам обращаются, так заберите их себе. Но у нас нет возможности, у нас нет в Одессе места, куда можно было бы их определить. Очевидно, владі доведеться шукати вихід з цієї ситуації, поліції посилити контроль за дотриманням нових правил. Ольга Клюєва, Андрій Настасов, Ігор Механошин. Новини телеканал Інтер, Одеса. Українська збірна ветеранів АТО готова до ігор нескорених. Через півтора місяця у Торонто 15 наших військовиків уперше в історії візьмуть участь у міжнародних змаганнях серед учасників бойових дій. З яким настроєм нескорені збираються до Канади, дивіться далі. Волода своєї я долі. Я нескорений. Ігри нескорених проводять уже втретє, але українська команда в них бере участь вперше. Вони збирають тих, хто пройшов війну, дістав поранення, проте зумів знайти в собі сили жити далі. Учасники нашої національної збірної прагнуть довести, що Україна може пишатися своїми військовими не тільки на полі бою. Показати, що ми теж варті більшого. Показати, що Україна, вже Україна четвертий рік на слуху усього світу, показати, що ми теж гідні люди, що не тільки ми можемо воювати, можемо спортивно показувати результати, спортивні результати. Для багатьох ветеранів важливіше за спортивні досягнення сама участь. Як кажуть атлети, спорт – один з найкращих засобів реабілітації. Після війни це замикаєшся в собі, не спілкуєшся там з друзями, з якими спілкувався до війни. Тому це для мене як поштовх вийти. Вийти з цієї коробочки, в якій я закрилася сама. В іграх нескорених 2017 Україна представлена в 6 видах спорту. Легка атлетика, пауерліфтинг, плавання, велоспорт на шосе, веслування на тренажерах та стрільба з лука. Підготовка триває. Ви знаєте, абсолютно нет разницы. Ребята молодцы, они даже работают, не обращая внимания на свои травмы. Я бы не сказала, что вот они не такие, как спортсмены, которые стреляют. Просто соревнования, там обычно Украина, соревнования такие. Церемонія відкриття ігор запланована на 23 вересня. Упродовж тижня в Торонто змагатимуться представники 17 країн. Загалом понад 500 військових. Ольга Теребинська, Ірина Іванова. Новини телеканал Інтер. Це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося уже завтра, адже, нагадаю, 17.40 сьогодні не буде. Відтак, усі підсумки дня ви побачите вже о 20-й годині. На все добре.